Гурт «Казка» Павло Зібров та Арсен Мерзоян дали грандіозний концерт на станції метро «Хрещатик». Друзі, всім привіт! Поїхали відео. Добрий день, everybody! А в цьому відео я вам розповім про співака Павла Зіброва та покажу вам його закулісся. Як ви бачите з відео, Павло спускається в метро ескалатором, тому що, як ви зрозуміли, концерт проходить в метрополітені на станції Хрещатик. Далі Павло Зібров спільно зі своєю бек-вокалісткою провели чек звуку. А ось ви розумієте, Павло Зібров виходить зі своєї гримерки, це та частина метрополітену, службова частина, куди пасажир ніколи не заходить. Друзі, дивіться виступ, мені дуже сподобалось, не перемикайте. Ми за терпіння чекаємо всіх. Повертайтеся. Повертайтеся. Звісно, Павло Зібров сфотографувався з фанатами. Ось, як ви бачите, метро працює. Потяг проїжджав повз станцію і не зупинявся. Ведучий заходу Юрій Горбунов показує Павлу Зіброву новий кліп. До речі, ви його бачили? Напишіть в коментарях. Друзі, сподобався вам концерт? Ви любите таку музику? Я особисто люблю таку музику. Я взагалі дуже люблю концерти. На жаль, зараз війна і з концертами дуже складно. А ось до війни я ходила на всі концерти, які я хотіла, ну от які проходять в Києві. Якби ж я записувала, то там би перелік був дуже величезний. Ви поставте вподобайку цьому відео, напишіть в коментарях свою думку, який ви любите концерт, чи цей сподобався. Підпишіться на мій канал, щоб моє відео не загубилось в інтернеті та потрапило в рекомендації. А я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!